Діти чи не найбільше зараз потребують уваги та піклування. Навіть у воєнний період їх дозвілля повинне бути достойним. Тому на базі Мукачівської міської центральної бібліотеки імені Олександра Духновича вчителі-волонтери проводять різноманітні заходи для дітей-переселенців. Кілька разів на тиждень тут проводять уроки української та англійської мови, а також цікаві майстер-класи. Почала працювати з дітками, вже на сьогодні четверте чи п'яте заняття. Враховуючи ситуацію в нашій країні, мені здається, що зараз дуже потрібно вміти правильно і грамотно володіти українською мовою, адже це на державному рівні зараз дуже важливо. Враховуючи те, що діти намагаються, що їх приводять їхні батьки, так, і вони мріють знати свою мову і будувати свою країну, саме знаючи українську мову. Сьогодні малеча вивчає іменники. Іменники бувають власні, ті, які ми пишемо з великої літери, і загальні, ті, які ми пишемо з маленької літери. Знайдіть мені два власні іменники і два загальні. У групі зібралися дітки з різних куточків країни. І хоч такими маленькими вже бачили війну, проте залишаються позитивними і життєрадісними. А головне – хочуть вчитися і здобувати знання. Читаємо, пишемо, розгадуємо кросворди. Мені цікаво, тому що я іноді забуваю, як потрібно правильно слово вимовити, наголосів не дотримуюся час від часу. Але тепер вже набагато краще і оцінки стали ліпші в школі. Це мені допомагає вчитися. З російської переводимо на українську. Пам'ятаєш завдання? Так, читаємо. Ми вивчаємо всякі нові теми, щось нове. Іноді питають нас, що ми не розуміємо, ми записуємо. Все-таки я люблю українську мову. Мовне питання у сьогоднішніх реаліях надзвичайно важливе, адже мова – це код нації. Це завжди було актуально, а зараз гостро постає це питання знання рідної, державної нашої української мови. Щоб вдосконалити свою мову або вивчити, навіть буває корисно їхнім батькам прийти на такі заняття. Це, звичайно, зараз гостро таке питання постає і воно актуальне. Ми проводимо для дітей не тільки вивчення української мови, а й англійської мови. Вони приходять, спілкуються цими мовами. Ми ще раз завдячуємо нашим волонтерам, викладачам. Крім української, дітлахи з радістю вивчають і англійську. Кожна дитина потребує особливого підходу. Працювати з дітками дуже цікаво і насправді під час нашого навчання неодноразово я відчувала і бачила те, що є дітки, які досить травмовані цими подіями, які зараз відбуваються. І я бачила на свої власні очі, що наші заняття, вони дійсно роблять хорошу і корисну справу, тому що дітки, вони відволікаються під час цих занять. Через ігри, через різні інтерактиви, через малювання, писання. Ми вчимося із дітками навіть деякими і писати, тому що не всі вміють писати, тому що приходять різного віку дітки. І вчимо нові слова. Проведення занять в ігровій формі сприяють швидкій адаптації та зацікавленості дітей у вивченні чогось нового. Діти весело проводять час, знаходять нових друзів, а головне – здобувають знання. Тут дуже цікаво, я взагалі практично зі всіми тепер вже знайома. До цього я плохо достатньо знала англійський, у мене були погані оцінки в школі, але тепер намного краще. Цікаво займатися спілкуванням з людьми, дітьми. Ми повторюємо теми, які ми в школі вчимо, і нове щось узнаємо. І десь можна ми зробити багато відкриток і відправляли нашим воїнам. Я з Соня познайомилась. Ми ходимо після заняття на площадку. Заняття для діток проходять періодично, кілька разів на тиждень. Ці заходи із дітьми внутрішньо переміщених осіб у нас в нашій дитячій бібліотеці розпочалися, якщо не з перших днів, то практично з перших тижнів початку війни в Україні. Ми почали з ними проводити різноманітні творчі та просвітницькі заходи для того, щоб урізноманітнити їхнє дозвілля і з метою їхнього такого навчального процесу, щоб вони не сумували вдома і могли розвиватися. Тож для маленьких переселенців тут організовують не тільки дозвілля, а й корисне навчання.
один раз в тиждень, тобто вже другий місяць поспіль, щосереди о 13:30 відбуваються такі уроки англійської мови в нашій бібліотеці. Вікова категорія – дітки 6-12 років, вони діляться на дві групи – старшу і молодшу, і відповідно з ними проводять уроки. У подальшому планують організовувати цікаві екскурсії Закарпаттям для дітей, що приїхали сюди зі всієї країни. Будемо проводити спільні також екскурсії для діток, на які вони вже записуються. Також проводимо заходи для діток на екологічну тематику. Наприклад, ми співпрацюємо з інститутом еколого-релігійних студій, який знаходиться в місті Ужгороді. Розвиток і підтримка дітей навіть у воєнний період повинні бути у пріоритеті, адже діти – це наше майбутнє.